Привіт, у нас новий відос, нова покатуха, буде 111 кілометрів приблизно по ґрунтах. Привітайтесь, це Максим Рильський. Ми до нього приїжджаємо в парк і починаємо звідси маршрут. Я зробив маршрут таким, який буде схожий на щось типу гравійних покатух. От. Тобто це великий об'єм. 110-111 кілометрів. В основному все буде по ґрунту. Це для підготовки до Gravel 200. Тобто люди, які хочуть його проїхати, у них є можливість проїхати половину дистанції гравійної, щоб зрозуміти, потягнуть вони 200-ку чи не потягнуть. Відповідно, я дуже сам чекаю цей івент. Раджу всім його відвідати, тому що це буде не просто гонка. Це буде саме такий от гравійний івент, з виставкою велосипедів, з кемпінгом, з концертами, з їжею. Ну, типу, це реально буде дуже кайфова штука. Тому раджу всім, хто любить гревелу, приїхати саме на Gravel 200. Це буде одна із найпічніших, мабуть, в Україні двіжух, не враховуючи, звісно, Трансукраїну. Тому що, беремо каву, робимо отак. А по контенту, ви ж знаєте, якщо він вам подобається, ви можете його оцінити. Якщо вам дуже подобається, ви можете зробити так, щоб ви регулярно бачите нові відоси. А якщо вам не подобається, ставите дизлайк, відписуєтесь. А взагалі не витрачайте життя на Ютуб, беріть велик і го катати з нами. Кажи привіт! А пхільчики пішли пісочком, з корінцями. Як каже твій друг? Пацани, я домой. Я кушать хочу. З'їхав? Да. З'їхав? Хто хоче на відео попасти? О, їбать. Це лучше вирізати. Я б оце ще раз з'їхав. Сумка на кермо Брукс. Сьогодні їй, скоріш за все, буде жопа. Але це тест сумки. Якщо вона виживе, я можу сказати, що це бронебійна железобетонна сумка Термінатора, яка переживає абсолютно все і всіх. Воду вона, звісно, абсолютно не пропускає. Цікаво, як вона себе веде на розбитих дорогах, на Бруківці і тому подібне. Через то сьогоднішній відос це буде от тест цієї сумки. У мене ще є четверта, вона для наметів, але її протестити важко, бо її потрібно чимось нагрузити. Нагрузити мені поки немає чим. Але це третій відос і третя сумка Brooks в тесті. Так, да, вот так вот валяться здесь и почилить, понятно? Да.
Ого. Короче, вот такой вот мемориал. В комьюте тут точка, и я через все точки прокладывал маршрут. Правда, сюда довелось специально заехать, но вот хотел раздивитись. Тобто це мемориал, зроблений із касок воєнних. О. Порахуйте, напишіть в коменти, скільки їх. А це типу маленький дот. Да. Фу. Що, погнали? Що я упоровся з маршрутом? Що? Ще якийсь досік пишу. Важко, да? Що-то навіть мені важко. Вирішили зрізати і їхати вже на дорогу. Оце очко якесь. Там бомж валяється всередині. Зачиняється. Ліфт прямує вниз. Камера, все правильно. Перший поверх. О, як зручно. Це прикол читерський. Що ти крехчеш? Тяжко. Тяжко? Конечно. Ти, блядь, поїхав на тому піску, якому я їхав. Ні, не хочу. Там не покатаюсь. В магазах карточкою не розрахуватися. Да, до речі, от вам ще один лайфхак. Натурою. Тільки натурою, да. Що ти тухнеш, теж? Пейп завзяла, да? Беріть з собою 200-ку завжди. Заначечку 200 гривень, так от кап собі в сумочку і нормально. А ну можеш утісти ще салфетки? Ні, я б теж ліжко. Сумка пушечна, але я не скажу, що в мене там всередині. Я вже тільки покажу, коли ні, приїдемо на хрест. Там не хрест точно, такий класний. Уверен. Ух, класний хрест. Тільки я думаю, що ми на нього пішки будемо підніматися. О! Куди ти засовував? А. Давай. Дорогий комют, передаю тобі привіт. От, якби не ти, я би жив в рази нудніше. Я би вдома плакав, скучав на дивані. А тут по полю катаюсь. Сонечко, для тебе сонечко. Під кінець забили. Що, ти зморився? Трошечки. Ладно, покажу, чому ми сюди їхали. А може не зараз. Я думав, він менше. Це один із найкрасивіших місць взагалі
куди ви можете приїхати великом, там в межах 100 кілометрів. Пам'ятний знак, виготовлений за кошти Копачівської сільської громади, встановлений силами, що таке здійснене. Якщо ви будете використовувати велосипед за призначенням, от ви будете приїжджати от саме в такі місця. Сказати, що тут круто, це не сказати нічого. Вітер є, не суперсильний, я вам думаю, що ви його може і не чуєте. І дропай, дропай! Скажи. В дану секунду я хочу тільки хавати. І у мене є сумка. Брокс! Раз. А хто у нас тут? У мене тут є кофе. І в мене тут є джитбой. Коротше, знайшов кота, ну він розібраний. Ну от. Я знайшов уже голову і хребет. Якщо думаю походити, можна ще знайти запчастини кота. Я думаю, десь під вечір зібрати. Ого! Диви. Так, і ще трошки кота. І ще трошки кота. Ну, ще буквально капля і весь кіт буде в зборі. Я думаю, так вони, в принципі, на світі з'являються. І ходять на полях, шукають і збирають котів. Прям цілий завод. Я би так і хавав, тільки в кулінічах. Дома, щоб випічки, пацани, гора була. Прямо на контейнері лежиш. Погнали? Погнали. Пока. Було важко, реально 100 кілометрів по ґрунтах вийшло. Ти знаєш, що треба сказати в кінці відео? Що? Ну, ти не знаєш? Ні. А що я кажу в кінці відео кожен раз? Відписку, там, дизлайк. Ага. Всім лизну. Пока. З колокольчиком що робити? Жмякать. Сильно? Ну, прям вообще. Щоб дим ішов. Хорошо. От і все. Пока. Забув сказати, я ж весь день цю сумку тестив, і я скажу, що вона сьогодні побачила щось дуже страшне. Тобто вона побачила всі можливі дороги, і бруківку, камінці, і щебінь, гравій, МТБ, болото, глину. І я вам скажу, що прям реально типу, дуже круто сумка справилась з усім, не терла, не тарабаніла, а що найголовніше, в неї вміщається джитбойл, і при тому ви можете прям дістати його із сумки, не знімаючи сумку з велосипеда. Через то, ну, реально дуже крута штука. Весь сет сумок, крім ролл-бега, не знаю, як він правильно називається, для намету, для каремату, я її ще не протестував, але я вже хочу її на кемпінгу протестити.
А ця реально дуже крута, воду вона взагалі не пропускає, тобто в неї такий матеріал, що він не може пропустити воду в принципі. Блискавка дуже м'яка така, вона теж воду не пропускає. В неї дуже функціональний об'єм, тобто джетбойл влазить, при тому повністю не знімаючи з керма. Менше втрачайте життя на YouTube, більше катайте, всього доброго.